Вітаю усіх, хто дивиться «Вісті ТТБ». Спочатку коротко про головне. Дорожники ремонтують міст, який з'єднує Тернопільську і Хмельницьку області. Сьогодні абітурієнти склали зовнішнє незалежне оцінювання з математики. Учнів Лазарівської школи Монастириського району нагородили за третє місце на всеукраїнському конкурсі «Моральний вчинок». Голова облдержадміністрації Олег Сиротюк побував сьогодні у Підволочиську, де оглянув проблемні ділянки моста на межі Тернопільської та Хмельницької областей. Про те, що зроблено для гідного сполучення між областями, детальніше Юрій Луговий. З чималої кількості діючих мостових споруд Підволочиського району, деякі з них є важливими транспортними коридорами державного значення. Міст, який з'єднує нині дорогу між Підволочиськом Тернопільської області та Волочиськом Хмельницької, є сполучною ланкою для внутрішнього переміщення автотранспорту та людей. За висновками спеціалістів, міст перетворився в одну з проблемних ділянок, і наступна його експлуатація є небезпечною для руху. Ми вкотре підтверджуємо нашу позицію про те, що цього року має бути сконцентрований фінансовий ресурс на найбільш проблемних ділянках. Сьогодні ми знаходимося під Волочиську на мості, який з'єднує фактично і Тернопільську область, і Західну Україну з Великою Україною. І зрозуміло, для нас це дуже важливо, що люди, які в'їжджають на територію області, мають в'їжджати по гідній дорозі. І не може такого бути, що вони приїхали в область і перше, що не зустрічаються, це з ямами. Тому зараз тут буде проведений так званий поточний середній ремонт, який фактично прирівнюється до капітального. Буде відновлено дорожнє покриття, буде так само проведена ремонтні роботи на самому мості, який вже має півстоліття. І сподіваємося, що ці роботи будуть впевнені в тому, що вони будуть проведені належним чином, що міст буде служити багато років без повернення до якихось поточних ремонтів. Як зазначив начальник служби автодоріг області Богдан Юлик, у кошторисі на ремонтні роботи заплановано також відновлення інших схожих споруд краю. В цьому році, зокрема, запланований міст на об'їзді Бучача, ремонт опор, далі Скала-Подільський шляхопровід. Також ми плануємо при в'їзді в Козові, відбулася руйнація моста, ми теж там провели фрезерування. Там аналогічна приблизна ситуація. Юрій Петрович, автомобільна дорога Козова, Ішків. Я думаю, що на наступному тижні ми теж там проведемо такий ремонт покриття, фрезерування провели. Ну, якщо по області дуже багато мостів, це і селище Лопушне, Ланівецького району, ну, помаленьку намагаємося всі ліквідовувати. Головними причинами нинішнього становища на автошляхах області директор державного підприємства «Тернопільський облавтодор» Юрій Іваниця назвав брак фінансування та неправильний підхід до відновлювально-ремонтних робіт. На жаль, наші практично всі мостові споруди в області останні роки не ремонтувалися. Це по багатьох причинах, але в основному це брак коштів, це підхід неправильний, тому що основні дороги були наголо зроблені на сході, на півночі країни, а захід, забули про захід. Зараз ситуація помінялася, кардинально помінялася. І оце буквально перше місце, яке ми проступаємо, а таких мостів у нас аварійних порядка двох десятків по області. І ми за цей рік плануємо їх всі таким чином пройти. В чому руйнація заключалася моста? Те, що проїжджа частина, ямковість на проїжджій частині, там водовідвід неможливо провести. Ця вода руйнує верхнє покриття, руйнує силові конструкції моста. Комплекс робіт, який вже розпочато, передбачає відновлення асфальтового покриття, гідроізоляції, заміну старих несучих конструкцій та реконструкції огорожі. А ще ремонтують об'їзну дорогу Тернополя. Частину коштів виділили з державного бюджету, частину – з обласного. Завершити ремонт об'їзної планують за 2 тижні, твердить голова обласної державної адміністрації Олег Сиротюк. Наразі ремонтують найбільш проблемні ділянки доріг в області. Об'їзна Тернополя необхідна. Відтак ремонтувати її вирішили насамперед.
Ми не можемо зараз собі дозволити в умовах обмеженого фінансування розпиляти кошти на всі проблемні ділянки. Ми розуміємо, що їх багато. Фактично область на 98% потребує вкладення в дороги, капітального ремонту, тому що десь, умовно кажучи, десь 2% покриття є в тому стані, який є задовільний або який піднятий, де не потрібно проводити ремонти. І фактично ця ділянка, об'їзна дорога, вона так само була однією з проблемних. Вона була постійно, ми отримали звернення. Фактично основний потік транспорту зараз йде через Мишковичі. І фактично об'їзна дорога, яка повинна виконувати призначення скерування потоку транспорту не через населені пункти, свого призначення не виконує. Об'їзна Тернополя протяжністю 4 кілометри. На її ремонт необхідно 14 мільйонів гривень. Служитиме дорога більше 10 років. Ми спільно з облдержадміністрацією визначили найбільш проблемні ділянки, місця концентрації ДТП в області. За підтримки голови ми помаленьку починаємо здійснювати їх ремонт. Яскравий приклад – Горинку, я думаю, ви проїжджали. На Горинці сьогодні відбувається те саме, що тут. Сучасна новітня техніка, проводить суцільний ремонт покриття. Далі автомобільна дорога до Мановиковель. Це перша категорія. Закінчимо цю сторону, перейдемо на праву сторону. І лишається, як ми говорили, Вишнівець, Плебанівка. Ремонт доріг цьогоріч недофінансовують. Тернопільщина отримала 20 мільйонів гривень. Минулого року – 40 мільйонів. Проте дорожники сподіваються, що відремонтувати найгірші дороги вдасться. Із-за сприятливих погодних умов за місяць відремонтують набережну Тернопільського ставу, повідомляють у міській раді. Триває четверта черга робіт, на які витратили майже мільйон бюджетних коштів. Більше тижня тривають ремонтні роботи на набережній Тернопільського ставу. Іде реконструкція, яку розпочали 2 роки тому. Цього разу відремонтують ділянку від розважального комплексу «Максим» до хреста, встановленого на честь 1025-річчя Хрещення Русі. Мова йде про заміну огорожі, бетонування, заміну існуючого асфальтового покриття на бруківку. В такому стилі, як зроблені попередні дві ділянки, і додаткове озеленення цих територій. Роботи виконує товариство «Тернопільбуд». Це та ж підрядна організація, яка проводила попередні 3 черги. Вартість проєкту – 950 тисяч гривень. Ремонтують поступово, щоб не створювати дискомфорту для жителів міста. На даний час, як ви бачите, влаштовано 55 метрів підпірної стінки, засипано 90 кубів каменю для укріплення набережної. На даний час ведуться роботи з демонтажу існуючого асфальтобетонного покриття набережної і бордюрів. Кожна черга вартувала місту близько мільйона гривень. При належному фінансуванні наступного року продовжить ремонт набережної у напрямку пляжу «Динамо». Окрім набережної ставу, цього літа відремонтують також деякі пішохідні ділянки міста. Зараз вже розпочаті ремонтні роботи, триває заміна асфальту на бруківку на вулиці Карпенка. Вулиця Шевченка в місті Тернополі, вулиця Руська від моста біля політехнічного університету і до універмагу. Крім того, ще заплановані роботи і будуть проведені в цьому році заміни тротуару – це вулиця Збаражська, і вулиця Злуки, яка робота вже закінчується. Минуло сьогодні з часу останньої сутички на Київському Євромайдані, яка завершилась загибеллю мирних протестувальників. Небесна сотня – так називають нині полеглих героїв. Серед них були підприємці, вчителі, інженери, фермери, студенти. У Тернополі маршем пам'яті вшанували тих, хто віддав своє життя за майбутнє України. У колоні, яка формується, переважають студенти тернопільських вишів. Ми прийшли вшанувати честь Небесної Сотні, віддати їм шану за їхню героїчність, їхню мужність, подякувати їм. Можливо, це зараз єдине, що ми можемо зробити. Ну, сьогодні ми тут, тому що ми не можемо стояти осторонь тих проблем і питань, які зараз склалися в Україні. Так, ми сьогодні прийшли з тією метою, щоб вшанувати пам'ять Небесної Сотні, тому що її вклад у розвиток нашого громадянського суспільства, у розвиток нашої незалежної країни просто, ну, верніше, недооцінити важко. Так, і саме тут з такою, певно, метою солідарності, з метою пам'яті, саме тут сьогодні ми є.
Серед загиблих Небесної Сотні є і четверо жителів Тернопільщини. Їхнім рідним і досі важко пригадувати ті страшні події, тож мовчки приєднуються до колони. Жертв політичних протистоянь уже давно більше сотні, адже до них можна віднести і загиблих під час антитерористичної операції на сході України. Нині там воюють і майданівці. Всі, хто загинули на Майдані, і всі, хто попали безвісти, всі були спалені, хто були втоплені, то всі мої братові. Знаю їх чи не знаю, ми всі стояли всі пліч-опліч на Майдані. Взяли участь у марші учасники визвольної боротьби ОУН-УПА. Це дуже велика подія, це історична подія. Якщо ми вийдемо з-під контролю Москви, ми почнемо тоді самі розвиватися, зміцнювати армію, розширювати все. І ми поступово, розумієте, починається відродження. Тернопільський батальйон територіальної оборони – один із кращих в Україні. Його сформували з добровольців, які служили в армії. Формується батальйон територіальної оборони на добровільній основі. Це, скажімо так, гордість нашого краю. От туди ми відбираємо всіх добровольців, які бажають проходити службу. От. І зараз я рахую всі, хто хочуть проходити службу тут, в Тернопільській області, іменно в Тернополі, от, будь ласка, записуйтесь з добровольцями в батальйон територіальної оборони, укладайте контракти, це дуже престижно. От, там у нас є підрозділи, які навіть по районам складаємо, ми їх формуємо, там, допустимо, Усятинський взвод, там, з числа військовозобов'язаних людей, які проживають на території там, Усятинського району або Кременецького району. Кожен голова райдержадміністрації допомагає в забезпеченні цього батальйону, міська рада допомагає в забезпеченні цього батальйону всім необхідним, обласна державна адміністрація. І я думаю, що наш батальйон територіальної оборони на фоні інших батальйонів територіальної оборони інших областей виглядає досить непогано. Про освіту. Абітурієнти Тернопільщини склали зовнішнє незалежне оцінювання з математики. У тестуванні взяло участь 4115 абітурієнтів області. Як минув іспит у Тернопільській загальноосвітній школі номер 24, знають наші журналісти. До зовнішнього незалежного оцінювання з математики абітурієнти готувалися упродовж навчання у школах, оскільки завдання охоплюють усю шкільну програму з алгебри та геометрії. Серед учасників тестування більшість – хлопці. Випускники планують обрати технічні спеціальності. Готувалася сама через те, що в нас дуже хороший вчитель з математики в школі був і дуже сильно допомагав і переживав за нас. Математику я обрала, напевно, що тому, що батьки більше хочуть, щоб я навчалася і працювала в напрямку з математикою, економістом, бухгалтером. Навчаюсь в Бержанському агротехнічному на молодшому спеціалісті. Хочу поступити на бакалавра. Потрібно 3 предмети. Складаю математику. Батьки впевнені у знаннях дітей та очікують добрих оцінок. Ми впевнені, що наші діти дадуть добре. Побажаємо їм успіху і щоб Бог їм допомагав. Ви підтримували своїх дітей під час підготовки? Звичайно, що підтримували. Морально, матеріально, ну, як може мама підтримувати. А як ви взагалі ставитеся до зовнішнього незалежного оцінювання? Вважаєте, що це добре, що така система зараз в Україні? Я вважаю, що добре це. Ну, поки що справедливішої системи в нас ще не було. Побажаю всім тут тим дітям, що здають, щоб всім їх удача супроводжувала, щоб все в них було добре, щоб добре здали, щоб отримали високий бал. Перед початком тестування вчителі отримують завдання. Абітурієнти складають на окремий стіл особисті речі і телефони. В останні хвилини перед іспитом усі хвилюються. В першу чергу хвилювання. Ну, так, думаю, там добре. Сподіваюся. Вважаєте, що добре підготувалася, чи як завжди не вистачає одного дня? Ну, я думаю, що підготувалася на те, що я змогла. Більше, ніж те, чого мене навчили, я би не підготувалася, а так, то думаю, мене навчили добре. Я не дуже готувався до математики, так як я не збираюся тут навчатися, але я думаю, що математику варто знати, так як хочу піти тут заочно і хочу йти тут на фізмат.
У Тернопільській загальноосвітній школі номер 24 зареєстровано 246 учасників тестування. Іспит розпочався вчасно і тривав 2,5 години. Порушень не зафіксовано. Перед початком іспиту. Перед початком іспиту вчителі пояснюють, що ми записуємо в цих бланках. Діти мають записати, що вони розписати, що вони обізнані з правилами. Нагадують їм про те, що треба здати всі особисті речі, вимкнути всі телефони. В кожній аудиторії є місце для особистих речей, обов'язково діти мають туди все зайве покласти. Нагадують їм ще раз про правила поведінки під час тестування. Ну, ось такі загальні моменти. У Тернопільській загальноосвітній школі номер 24 зовнішнє незалежне оцінювання з математики складали також діти з особливими потребами. З ними працювали сурдоперекладачі. Бережіть свої автомобілі. Правоохоронці впіймали злочинця, який обікрав більше десятка автомобілів. Зловмисник крав колеса, інколи акумуляторні батареї та автомагнітоли в транспортних засобах вітчизняного виробництва, які не були обладнані сигналізацією. Злодія, на рахунку якого більше десятка крадіжок з автомобілів, викрили тернопільські міліціонери. В період з лютого по червень місяць 2014 року на території міста Тернополя було вчинено ряд крадіжок із автомобілів. А саме злочинці знімали колеса з автомобілів, а також викрадали акумуляторні батареї. Співробітники Тернопільського міського відділу міліції підозрюють 47-річного жителя обласного центру у серії крадіжок з автомобілів. Від злодія потерпіли ті автовласники, які не подбали про безпеку своїх транспортних засобів. Дані злочини вчинив житель міста Тернополь, який неодноразово судимий за вчинення аналогічних злочинів. На даний час даному громадянину повідомлено про підозру у вчиненні даних злочинів, а саме його вина доводиться у 13 фактах та обрано запобіжний захід у вигляді домашнього арешту. Злодій полював на автомобілі вітчизняного виробництва, не обладнані сигналізацією. Проаналізувавши обставини та спосіб скоєння злочинів, оперативники дійшли висновку, що протиправні дії – справа рук однієї і тієї ж особи. Міліціонери взялися розслідувати злочин і вже незабаром вийшли на слід підозрюваного. Частина речей, які були викрадені вказаним громадянином, вилучено та повернуто потерпілим. На промисел виходив вночі. Шукав автомобілі, залишені у дворах будинків чи просто посеред вулиці. Спочатку оглядав транспортні засоби на наявність сигналізації. Коли ж переконувався у відсутності будь-яких засобів захисту, брався до діла. За допомогою підручних засобів відчиняв багажник автівки, витягував домкрат і знімав колеса. Здобиччю крадія також ставали акумуляторні батареї та магнітоли. Одного разу злодій спокусився на скутер, який безпечний власник залишив у дворі свого будинку. Допомагати транспортувати та продавати крадені речі підозрюваному допомагав знайомий таксист. Після кожної вдалої вилазки злодій телефонував йому. Чуже майно лиходії збували за безцінь, натомість потерпілі зазнавали суттєвих втрат. Правоохоронці встановили, кому були крадені зловмисники. Тривалий час уникати покарання тернополянину допомагав попередній кримінальний досвід. Його раніше 9 разів позбавляли волі за крадіжки та незаконне зберігання наркотичних речовин. Слідчі дії тривають. Міліціонери продовжують перевіряти тернополянина на причетність до інших протиправних діянь. Зловмисникові повідомлено про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною 2 статті 185, крадіжка вчинена повторно та частиною 2 статті 289 Кримінального кодексу України. Незаконне заволодіння транспортним засобом. Триває досудове розслідування. Капличку священомучениці Теклі освятили на території 2-ї міської лікарні у Тернополі. Капличка для хворих, які перебувають на лікуванні у лікарні, їхніх родичів, а також медичного персоналу. Як будували храм і чому обрали покровителькою святу Теклю? У сюжеті. Рішення побудувати капличку на території найбільшого в місті лікувального закладу прийняв трудовий колектив. Це було колективне рішення. Ми провели збори трудового колективу і на цих зборах ми всі одноголосно вирішили про те, що це дуже потрібно є і для працівників, і для пацієнтів нашої лікарні, бо то, що люди приходять на лікування і хворі бувають важкі, і коли родичі переживають такі тяжкі хвилини, то я так думаю, що це дуже потрібно для того, що людина може собі піти духовно, там побути пару хвилин, попросити щось Бога, здоров'я для родичів, для сім'ї.
Каплиці будували понад рік за кошти єпархії Української греко-католицької церкви та добровільної пожертви громадян. Люди добровільно приходили після робочого часу сюди, працівники лікарні, допомагали чим, ну, що могли, тим допомагали. Це буде один з корпусів лікарні, це власність лікарні. Вона відкрита і буде відкрита для всіх бажаючих. Чин освячення провів архієпископ Тернопільсько-Збурівської архієпархії Української греко-католицької церкви. Свята Текля – покровителька Тернополя і цілителька. Пацієнт почувається добре, коли здорові і тіло, і душа. Духовним здоров'ям віруючих опікуватиметься капелан. Можна послухати Боже Слово, яке зцілює нас і лічить нас. Колись ще запрещали, а зараз все так, як треба. Учні Лазарівської загальноосвітньої школи перших-других ступенів Монастириського району здобули третє місце на четвертому всеукраїнському конкурсі «Моральний вчинок». Щоб подякувати за старання, організатори конкурсу приїхали до дітей у їхню школу. Про це у наступному матеріалі. Якщо ви не змогли приїхати за нагородою, то нагорода приїде до вас. Так сталося з учнями Лазарівської школи. Серед 5 тисяч листів, які надійшли від дітей з усієї України на конкурс «Моральний вчинок», їхній лист один із кращих. Учні на отримання відзнаки до столиці поїхати не змогли. Отож, небайдужі організатори конкурсу також зробили хороший моральний вчинок. Більш ніж за 400 кілометрів знайшли молодих талантів і привітали з перемогою. Я подумав собі в Києві, ну добре, діти виграли третє місце, і якщо у них немає змоги приїхати до Києва, то це буде нечесно і неморально, якщо цим дітям нагороду не привезти. І я сьогодні приїхав, щоб вручити вам диплом. А ще серед дитячих призів чимало цікавих книг і ноутбук для школи. Хлопчики і дівчатка розповідають, цю творчу роботу писали щиро, від усього серця. Напевно, й тому її високо оцінили. А саме писали про... Про добро, про моральні вчинки, щоб завжди допомагати людям треба. І завжди треба робити так, як хочеш, щоб до тебе ставилися інші. Як ти взагалі ставишся до людей? Добре, я просто кладу себе на їхнє місце і мені зразу їх стає жалко. Ці хлопці і дівчата точно знають, якими мали б бути люди. Людина має бути добра, щира, лагідна, любина. Мати має іншим. Потрібно бути до людини милосердним, ставитися дуже добре. Людина має бути, до людини треба ставитись добре, вона має бути працьовита. Чесною. Чесною має бути людина. Людина має бути чесною, вічливою. Учні Лазарівської школи кажуть, завжди допомагають тим, хто цього потребує. Носимо воду, купляємо продукти в магазині, рубаємо дрова, носимо, допомагаємо іншим. Учитель Лазарівської школи Галина Заєць розповідає, ці діти люблять творити добро і ділитися радістю, тому твір писали легко, спільними зусиллями. Всі дітки, вони дуже люблять працювати і взагалі люблять творити якісь дива. І вони кожного разу, коли йдуть до когось із людей із перестарілих, то вони йдуть із тим із задоволенням. Наскільки, хоча в нас школа дуже маленька, діточок дуже маленько, але все одно для них це якась така любов, десь в глибині серця залягає і вони дійсно. І це, коли ми писали твір, це для них було дуже, дуже приємно і дуже... Я б так сказала, робили вони це з великим задоволенням. Разом вони обдумували, обґрунтовували свої думки, і в нас так вийшов такий хороший, я думаю, твір, що зайняв у нас призове місце. Всеукраїнський конкурс «Моральний вчинок» створили для того, щоб привернути увагу до найвищих життєвих цінностей. Адже сьогодні телебачення переповнене інформацією, яка популяризує аморальну поведінку. Через це люди деградують, розповідає Василь Костицький. На жаль, антиукраїнська інформаційна війна, яка велася давно,
була спрямована на руйнування основного світоглядних основ підростаючого покоління. Нам насаджували і продовжують насаджувати корупційні способи життя, алкогольні стандарти поведінки. І ми з одного боку переживаємо з приводу того, що Україна має перше місце в Європі по дитячому алкоголізму і одне з перших по споживанню алкоголю дорослими. А з другого боку, всі наші герої, ну наші умовно, які ми бачимо щодня на екранах, постійно пиячать. А за допомогою цього конкурсу молоде покоління задумується над тим, як варто жити. Як педагог можу сказати, що я здивована, тому що таке малесеньке село, така школа, яка вже, на жаль, дуже маленька, діток дуже мало, і от така родзинка. Ну, в конкурсі на всю Україну десь не забули наше маленьке село серед 5000 робіт. Ну, я дуже тішуся, і ну, ми тепер розуміємо, що наші діти, наші українські дітки, найталановитіші і найкращі. Немає значення, в Києві вони чи в маленькому селі. На цій позитивній ноті я з вами прощаюся. Бажаю мирного і сонячного неба. На все добре!